Друзі, вітаю вас. Ми повернулися. Ми це я, Ірина Узлова, колектив 24. Працюємо для вас в прямому ефірі. Вистежимо все найцікавіше, що відбувається в Україні, в світі. Розповідаємо найцікавіше, звісно, було останні дні. Це невдалий або не зовсім вдалий, або для когось вдалий, для когось ні. Різні оцінки лунають. Просто похід Марш справедливості Пригожина, власника незаконної ПВК Вагнер, на Москву не дійшов. Він трохи до російської столиці, але був досить близький для реалізації своїх як політичних, військових, так і реальних намірів. Ну, розвернувся, нібито він в Білорусі, бо домовився з білоруським диктатором Лукашенком. Власне, ця домовленість і стала потім реалізацією того, що він все-таки пішов із Ростовської області, з Воронезької. От повідомляють вже російські РІА Новості, оці всі інформаційні помийки, що він вже й з Липецької області, кого там ще було помітно, всі повиходили, відновлюють зараз полотно, зокрема, в Ростові і навколо цього 10 тисяч квадратних метрів полотна було, асфальту пошкоджено, бо панікувала влада на місцях, вони там і асфальт перекопували, і траншеї рили, і мости на Москву почали мінувати. Просто що відбувалося, що коїлося, смішний момент, так би мовити, продюсер Іосиф Пригожин, якого плутаю через прізвище, зрозуміло, з Женькою Кувалдою Пригожиним, каже, що зазвичай ці меми, де їх порівнювали, або інші якісь меми, то вони дозволяли йому впоратися зі стресом, але вчора, каже, навіть йому було не до жартів. Чи до жартів було, чи не до жартів Пригожину, невідомо. Тому що, як влучно відзначив напередодні минулої нашої інформаційної години Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, що прикметно мовчить Пригожин. Вчора, десь по 20-й вечора, він виклав ту свою аудіоінформацію, що таки він відходить, що відправляє вагнерівців у польові табори, що буцімто виконана його місія, що він домовився, і з того моменту він зник. Це для нього взагалі невластиво, тому що і до цього свого маршу справедливості, до цього воєнного заколоту Пригожин просто там щогодини викладав то відповіді на питання журналістів різних, ну, пропагандистів їхніх, то якісь звернення, то обливав вже всіх помиями, а тут мовчить, а будемо розбиратися з експертом, чому ж він мовчить. Зате не мовчать ті бойовики, ті воєнні злочинці, які повірили в успіх воєнного заколоту Пригожина, які ладні були стати з ним пліч-опліч. Ну, сам він казав, що таких дуже багато, та й Росгвардія готова переходити на його сторону. Але от вони виходять і кажуть, що Пригожин просто їх кинув. Давайте почуємо. Здорово, Пилі Вікторович. А що там говорять по слухам, то ж ти куди слився, фуфо? Пацанам всем прогнал. Видишь, что МЗ за тебя был готов горой идти. И не только что МЗ, и твои пацаны. А ты куда-то срулил. Нас тут командиры уже, ну, как-то гнобят, гасят. Так вообще не делается. Когда люди друг с другом двигаются, они двигаются ровничком. А ты, получается, нелюдь, шевстюга. Больше тебя никак назвать нельзя. Если это не так, то покажи свое мужицкое. Мы в тебе уверены. Жень, ты поставил нас и своих ребят. Красиво базарил. Мы оказали тебе поддержку. А сейчас что? Нам уже обещают хорошую жизнь. Думаю, так же, как и твоим пацанам. Поверь, хорошие люди этого просто так не оставят. Ну, якщо вони його знайдуть, бо, можливо, він в Білорусі, а, можливо, вже десь і далі, але не бросають. Вони своїх завжди бросають, і взагалі той Пригожин, який ніколи не гребував м'ясними штурмами, особливо під час невпинних 10-місячних атак на українське місто фортецю Бахмут, вчора він ще там щось казав, що він зупинив цей свій марш справедливості, аби не допустити кровопролиття, руської крові, цитую, він так сказав, не можна допустити. І це каже він, який поклав там, за різними оцінками, від 30 до 40 тисяч своїх зеків на бахмутському напрямку, то йому було не шкода, а тут він, подивіться, як затурбувався. Минулої години ми вже повідомляли вам, що колишнього охоронця Путіна Олексія Дюміна, який зараз є губернатором Тульської області, імовірно, можуть поставити на заміну тувінському дегенерату, так називав Пригожин міністра оборони Російської Федерації чинного Сергія Шойгу. Про це зараз говорять лише російські пропагандистські пабліки, але тим не менше така інформація шириться, ба більше
шириться і інформація про те, що саме Дюмін став визначальним під час переговорів, які напередодні відбувалися між Пригожиним, між Лукашенком, що не Лукашенко там на все тиснув, вирішував, а саме Дюмін. І от у нічному брифінгу, який був для обмеженого пулу журналістів, Дмитро Пісков, прес-секретар президента Російської Федерації воєнного злочинця Путіна, ухилився від відповіді на питання щодо участі Дюміна в переговорах з Пригожиним, але і факт цей не заперечував. Джерела російських телеграмів, зокрема телеграму Брів, стверджують, що Пісков сказав наступне: більше деталей повідомити не можу. Але той факт, що Дюмін не брав участі в цих переговорах, він не підтверджував, як і той, що він брав. Яка доля може чекати на Дюміна, яку він вже зіграв? Про які оті нові пориви вітру, говорить Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Ми зараз будемо питати в Михайла Шетельмана, політтехнолога, який уже з'являється на наших екранах. Пане Михайле, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Здравствуйте, Ірина! Пане Михайле, от кажуть, що насправді не Лукашенко, а Олексій Дюмін, чинний губернатор Тульської області, відомий як товариш Пригожина, пророкували, що, можливо, Пригожин своїми публічними тими закидами, активністю пробиває Дюміну шлях мало чи не в президенти Російської Федерації. Російські пропагандисти не виключають, що Дюмін може стати на заміну Сергію Шойгу. Яку ви бачите роль Дюміна в цій справі? Чи могла вона бути взагалі? Бо Пісков не заперечує, що, ймовірно, він був дотичний до тих перемовин, які поклали, принаймні, поки кінець великому-невеликому заколоту Пригожина. А это они сейчас изображать будут, российская верхушка, что якобы какой-то там Дюмин, что-то. Дюмин вообще-то губернатор, насколько я понимаю, Тульской области. Насколько я понимаю, войска ЧВК «Вагнер» преспокойно прошли через Тульскую область и зашли в Московскую область, правильно? То есть Дюмин их вообще не остановил, ничего для этого не сделал, ни одного боя на территории Тульской области мы не видели. Поэтому он был, если не на их стороне, то уж точно просто тоже сбежал, так же, как и Путин, куда-нибудь отдыхать. Срочно понадобилось на отдых. Поэтому сидел ли он там рядом во время переговоров? Наверное, сидел, да. Но решил эти переговоры один человек, и это Лукашенко. Почему сегодня россияне будут всячески рассказывать, что это якобы какой-то Дюмин? Потому что Дюмин – подчиненный Путина. И как бы если это подчиненный Путина договорился с Пригожиным, то получается, Путин как бы не совсем лох, правильно? Вот, то есть сам, конечно, сбежал, но его подчиненные, типа он поручил, они решили. Но если это Лукашенко, то получается, Путин совсем лох, потому что Путин сбежал, да, а сам, ну, из его подчиненных никто ничего не смог, правильно? Потому что где был Шойгу, мы не знаем с Герасимом, правильно? Они исчезли. Да, мы до сих пор не знаем, где они, потому что они молчат. Они молчат и не знаем, где они были. Значит, сам Путин с Мишустиным на пару сбежали. Мишустина он взял с собой, чтобы тот не занял его место, пока его нет, потому что по Конституции так положено, да. Поэтому он его увез на своем самолетике кататься, Мишустина. Где был Патрушев, который вроде как директор ФСБ и вообще отвечает за то, что прощелкал клювом весь этот переворот, тоже никто не знает. Где был, ну ладно, Лавров тут не имеет отношения к делу, вообще непонятно кто. То есть, где был Золотов, тоже никто не знает. Где его Росгвардия, как бы, куда делась, тоже непонятно. В общем, все куда-то делись, какие-то эти канавки рыли эти, как их называют там, не знаю, хозяйственники народные там. Видимо, ЖЭК справился, да, рыл канавки. Все, в смысле, это все, что было. Чеченцы опоздали, как мы знаем. Вот, поэтому всю Россию спас Лукашенко. Путина спас Лукашенко. Я вам приведу одну историческую аналогию, совсем из недавнего прошлого. 1991 год, давайте вспомним. Значит, в 1991 году был этот самый путч. И мы все так хотели, чтобы было то же самое сейчас, и вспоминали этот балет, Лебединое озеро. Но кто тогда кого свергал, давайте вспоминать. Вот был президент СССР Горбачев, так? Против него восстали как бы его люди, которых он ставил. Они восстали, сказали, нет, мы теперь, потому что Горбачев устал, он там на даче. Спасать Горбачева пришли Ельцин и Киржаков, который портфель Ельцина держал. И спасли кого? Горбачева. То есть через три дня чем закончился путч? Тем, что Горбачев вернулся, снова стал президентом СССР, все как бы нормально, правильно? Теперь внимание, давайте эти же роли расписываем. Значит, Пригожин и его банда, это, считайте, ГКЧП, ну, давайте так, да, все вот эти, которые взбунтовались,
Горбачев, это Путин в данной ситуации. Где он? На Фаросе. Ну, хорошо, тот был на Фаросе, этот еще где-то там в Сочи, еще где-то на Алтае, не знаю. Отдыхает. Кто тогда Ельцин? Да, кто тогда в этот момент Ельцин и этот самый... И Коржаков, значит, это Лукашенко, ну и, предположим, даже Дюмин, черт с ним. Но Лукашенко главный, на танке был Лукашенко. А теперь вспоминаем ту историю 91-го года. Да, все вернулось, статус-кво вернулся, снова Горбачев президент. Сколько это продержалось? 4 месяца. Через 4 месяца Горбачев стал никто, а Ельцин стал президентом Российской Федерации. Причем, да, не Советского, Советского Союза не стало. Ельцин президент. Продолжает аналогию. Через 4 месяца Путин будет никто. Кто-то будет президентом чего-то, что останется от Российской Федерации. Ну вот примерно так. И, кстати, тогда что случилось с самими ГКЧПистами? Их вроде как посадили в тюрьму, но потом быстренько амнистировали. И они как бы все прекрасно в новой вот этой России в 91-м году избирались уже в какие-то парламенты там и так далее, становились губернаторами. Поэтому все эти ЧВКшники тоже никуда не денутся. Ну вот примерно такой мне видится расклад сейчас. Так а тут навіть нікого не садять. Вчора після 12-годинного мовчання на силу вийшов Путін з 5-хвилинною нікчемною промовкою, сказав: «Повна зрада, ніж у спину, всі будуть покарані, ліквідовані». За 12 годин ввечері вже виходить Пісков, пояснюючи буцімто деталі оцих домовленостей, каже: «Нічого не буде, кримінальної відповідальності, все пробачили, всі вільні». При тому, що збили бойові вертольоти, були знищені пілоти і не лише пригоженцями, і нічого їм не буде. Подейкують, що з іншої сторони чистки можуть зараз кадрові відбуватися тихенько, просто це не буде декларуватися, звісно, публічній площині, що і властиво Російській Федерації. Але ви як думаєте, чи буде ця відповідальність від Путіна, чи може він і чи варто вже показувати, що його рука типу ще сильна? Ну, я не думаю, що в нього є багато інструментів. Давайте, я поки не буду загадувати, що там з Пригожиним произойде, це різні є варіанти, да, в ближайшее время. Ага. Но вот так поверить, что завтра он начнет там размахивать шашкой, увольнять Шойгу и так далее, мне трудно. Хотя, конечно, ну все обделались, смотрите, ну вот так, Шойгу, да, по-хорошему. Вообще-то у него взяли штурмом штаб войны. Цели СВО достигнуты. И знаете, я вспомнил, точно, был этот, Первая мировая война. Вот как его звали, сейчас не вспомню, Колодин, Каледин, что-то такое, сейчас не вспомню. Был тоже начальник штаба царской армии, в смысле, имеется в виду. Каледин Алексей, напевно. Каледин, да? Да, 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 да. Да. Которым, и вот там к нему пришли в штаб эти красные, и, собственно, всех закололи штыками. Прям весь штаб, когда там восстание началось. И после этого, когда ловили какого-нибудь высокопоставленного офицера, то у него спрашивали: ну что, хочешь в штаб Каледину, в штаб хочешь или как? Штаб Шойгу делаем, да? Да, так что, в штаб может, ты в штаб Южного военного округа хочешь или как? Вот такая примерно история. Ну, на самом деле, здесь, конечно, заслужит какого-то большого анализа все это. Я просто честно скажу, я вот сегодня так ночью думал, сейчас еще хожу, думаю, спрашиваю, совещаюсь с людьми, поэтому я, извините, воспользуюсь случаем, порекламирую. Я сегодня вечером в 19:00 на канале Штельман буду анализировать, просто мне еще пока недостаточно данных, но к 19:00 я соберу еще всякие разные данные и мнения, смогу чуть больше сказать. Сейчас пока так в суматохе пребываю, в голове я имею в виду. Ой, я охоче вірю, я півночі ще й не спала, тому що якось результати, які вони б не були, наслідки все одно не такі, на які ми десь там навіть глибоко в душі очікували, скажімо чесно. І все-таки Шойгу, ну нема. Я тут вже жартувала, що коли Пригожин кричав: «Шойгу, де боєприпаси?», тепер просто: «Де Шойгу? Шойгу, де ти?». Нема Шойгу, ніхто не бачить його. Ну, він не те, що публічністю відрізняється, тільки Шторм Шедовці, як він називає Шторм Шедос, про них щось там їх сказати, будемо все збивати. Але тим не менше, чи взагалі імовірний такий розвиток, що Путін зараз ще на фоні контрнаступу Збройних сил України буде ладен, буде спроможний сказати Шойгу і Герасимову до побачення, бо в нього і вибір на заміну не надто великий. Ні, в принципі, во-первых, в принципі, конечно, може. Тобто я б не став, ну, поки не берусь вообще прогнозувати эту тему, потому что чорт його знает, захоче, не захоче, це рішення одного чоловіка, да? Коли це рішення одного чоловіка, не системне, то, в принципі, оно случайное достаточно, да, давайте так честно скажем.
Почему это случайное решение? Потому что Шойгу – это не какая-то отдельная сила. Ну, уволил ты Шойгу, ну, назначил министром обороны кого угодно, например, Суровикина. Да? Угу. Вот, мне представляется, что если кого-то назначать сегодня другого министром обороны, Суровикин, конечно, идиот. Это проблема, с одной стороны. Но, с другой стороны, как бы он ведь что показал? Он не перешел на сторону Пригожина. Заметьте, Пригожин – человек, которого назначал в свое время командующим войсками в Украине. Раз. Пригожин, который его потом назначал вот этим посредником между Минобороны и собой, два. И Суровикин – тот человек, который имел возможность, в общем, помочь Пригожину захватить власть в России по одним простым движением руки. Это он, командующий ВКС, да, военно-космическими силами Российской Федерации. А без авиации они бы Пригожина не остановили, просто ну нечем. Ну кем? Этими экскаваторами и грузовиками с песком, что ли, они собирались остановить? Только самолеты и вертолеты могли остановить Пригожина. И я почему-то думаю, что это могло быть важным фактором вот это вот некой такой того, что Пригожин пошел на компромисс, в том числе потому, что не перешел на его сторону Суровикин. Я думаю, что он мог на это рассчитывать. Но это вот такие первые мысли, которые мне пришли на эту тему в голову. Вот. Поэтому его могут, в принципе, если назначать серьезного министра, то его... Ну, серьезного как? Ну, в смысле, он такой же вор, как Пригожин, как Шойгу, это понятно. Но, по крайней мере, как бы фигуру, про которую можно будет говорить, он у нас тут войной занимается. Потому что, в принципе, можно Лаврова, ну какая разница, кого назначить-то? Кого угодно, да, Медведев, будет Медведев министр обороны. Не, ну это ничего не меняется от этого. Вот Шойгу или Лавров, есть разница? Вообще нет, вы же понимаете, да, никакой. У них одинаковые способности к этому, одинаковые способности, в принципе, умственные, одинаковые способности к работе и одинаковая военная компетенция. Поэтому Шойгу или Лавров, так какая разница? Вот, там игр может быть сколько угодно. Другое дело, что будет ли он это решать, ну, не знаю, честно, вот вообще. Да это пока нам вообще не важно, давайте так скажем. А от ну, Пісков то каже, що кадрові питання під час перемови не обговорювалися, буцімто, і ставлення Путіна до Шойгу навряд чи змінить вся ця ситуація. Ну, але це таке, те, що говорить Пісков, треба ділити на 102. І все-таки мене турбує, непокоїть питання, що ж такого міг запропонувати, хто б то не був, чи Лукашенко, чи Дюміни, чи Путіни, Пригожину, щоб він дав задню, чи просто не було йому з чим іти вже на передню. Нет, ему никто ничего предложить не мог, давайте сразу скажем. Просто ничего. Потому что если бы он что-то хотел, он бы это получил без этого. То есть он мог получить кресло президента России военным путем, мог получить кресло президента Юго-России военным путем. Вот для этого у него были все, кстати, военные инструменты. И если, предположим, от кресла президента России его могли отделять военно-космические силы, ну, в принципе, в теории, да, я не знаю, отделяли ли, но могли отделять, то от кресла президента Юго-России его ничто не отделяло. Ну, там объявляет он, что все, Южная Россия теперь его, да. И ни одной проблемы. Ну, в смысле, кто ему может протестовать? Просто никто не может ему противостоять. То есть это у него было в кармане. Поэтому предложить ему ничего не могли. В смысле, а вот мы тебе орден дадим, не знаю, 1 000 000 рублей, там, не знаю, бесплатную путевку в Краснодар. Ну, ничего, понимаете, медаль это, за оборону Ленинграда. Ничего нельзя ему было предложить, это честно. Потому что у него все такое, что у них есть, у него тоже есть. Его могли по понятиям развести. В смысле, причем по понятиям ему говорить, вот заметьте, его аргументация, все над ней смеются, да, что русская кровь прольется, там бла-бла-бла, ну, то есть мы же смеемся над ней. Но мы почему над ней смеемся? Потому что мы не урки с вами, нам не понять. А урки, они вот, для них это действительно, мама это святое, знаете, вот это все. Ну да, да. Да, и это как бы, а кто еще такой же урка есть у нас? Лукашенко, в принципе, да, таким же умеет разговаривать по понятиям. Путин не умеет, ну потому что он же не урка, он же наоборот этот, поэтому он не умеет. Там, ну Дюмин, просто мы его никогда публично-то особо не знаем, что он там. Поэтому Лукашенко, собственно, и мог как-то, вот, мне кажется, развести, что ли, Пригожина на какие-то истории. Нет, обменять-то не на что, вообще не на что. И, кстати, мы еще с вами, вот что мы вообще не знаем сегодня. И узнаем, но узнаем быстро. А вот эта вот фраза Пескова «уходит в Белоруссию». Да. Наверное, слышали. А это же такое, знаете, ну, мы понимаем, Медведь-Шатун ушел в Малинник. Это мы понимаем. Но Пригожин ушел в Белоруссию. Это же что-то такое достаточно понятие не совсем законное. Уходит в Белоруссию. Тропами уходит или как? А главное, он уходит в каком сопровождении? Их уходит 25 тысяч или их уходит он один?
А тут є питання для дискусії, тому що дозволили тій частині вагнерівців, яка не хоче уходити по лісам з Пригожиним, підписати контракти з Міністерством оборони. Відтак тут теж, враховуючи, що кажуть, що вже рейтинг Пригожина серед вагнерівців і зет-патріотів підірвано тим, що він з Токемени дійшов до Москви, то скільки їх сил 25 підуть до Міноборони? Хто б там не стояв на чолі, скільки піде з ним до Білорусі? Так нет, а дальше нет. Тут вопрос такой, вот смотрите. Ну, предположим, там половина, не знаю, подпишет контракт с Минобороны, хотя, скорее всего, не подпишет. Ну, это не важно даже. Предположим, ну, половина. Да, частина якась. Да, а скажем, половина у него осталась, пусть 12 тысяч. И вот вариантов два. Либо Пригожин уходит в Белоруссию, это он один. Как Винни-Пух такой. Тынц, да? И кадр одинокого Пригожина, уходящего туда, в туман, в белорусские болота, да, через Полесье. Это одни кадры, это одно будущее. И совсем другое будущее – это колонны, значит, из 12 тысяч человек, которые уходят в Белоруссию. Да? 12 тысяч с танками, пушками. Вот он уходит с танками, пушками и средствами ПВО, которые кому принадлежат, как бы? Министерство обороны России или частной военной компании? Снаряды и так, кто и будет в Белоруссии зарплату платить этим 12 тысяч? Ага. Да, это же как бы тоже вопрос. Они там где будут жить? В Минске все 12 тысяч и питаться во вкусные точки, как мы видели, как они в Ростове едят? Или они будут в цирке там танки поставить на въезде? Или же им дадут военную базу? То есть миллион вопросов, серьезно. И у меня есть как бы некий пока домысл только на эту тему, но мы это прям будем наблюдать, будем прям по-настоящему видеть, что же физически-то с ними, с этими тысячами людей происходит. Или он вдвоем с Уткиным уйдет. Это тоже, как бы, это все варианты. Это все варианты по-настоящему. Так, цікаво, чи швидко ходить Пригожин. Але не тільки ми з вами вже міркуємо, а пане Михайле, тут є такий колишній голова Генштабу Великої Британії, генерал Річард Данат. Він часто робить коментарі. І він в інтерв'ю Sky News уже каже, що Росія може використати вагнерівців, щоб знову спробувати взяти Київ з Білорусі. Як вам? Це я вже теж думав, але тут є нюанси, значить. Да, кстати, да, еще один, значит, главный нюанс насчет того, чтобы вагнеровцы из Белоруссии пошли брать Киев, они брали Бахмут 10 месяцев, хорошо. Вагнер... И то не взяли. Да, Вагнер из них 8, и это их было 25 тысяч. Сори, какие 25? Больше, там, там от 40, там, да, да, и больше. Там погибло 20 тысяч, там только погибло 20 тысяч, а их там было под 70, ну, в сумме, да, со всеми зэками, которые через это прошли. А тут, значит, в прошлом году на Киев шла группировка в 70 тысяч российской элитной армии, которая была разгромлена нашими войсками. Поэтому, ну, они там где-то вдоль границы могут только шушу-бурумиться и все. Кстати, вот этот уходит в Беларусь, это же вообще тоже проблема. Какая? Вчера. Нет, это было позавчера ночью еще, вот когда началась вся эта заморока. Сидел я опять-таки на канале Шительман, значит, вел стрим, потому что у нас одновременно был обстрел Киева, ракеты у меня прямо над головой. Было красиво, конечно, потому что у меня зрители слышали, как у меня взлетели две патриоты. Это прям было круто, как они взлетали, а потом как они сбили все это. Я сидел честно на полу, меня было видно вот так, ну потому что страшно. Страшно реально было, вот. Но рассуждали мы, собственно, про Вагнер, а мне зрители сообщали новости. То есть я же сижу, я же разговариваю, я не успеваю. Ну, и мне пишут, вот Лукашенко улетел в Турцию. Так, говорю, хорошо, Лукашенко. А тогда, помните, новости сыпались такие, что вообще ты ничего не знаешь, что происходит. Вот Лукашенко в Турцию улетел. Что вы думаете? Я говорю, ну как, раз Лукашенко улетел в Турцию, то для Пригожина самое разумное – это пойти брать Минск, не Ростов и не Москву. Нахрена ему Москва в такой ситуации? Не, ну если Лукашенко улетел в Турцию, до Минска ему прямая дорога, правильно? Ну, Пригожин, в смысле. Он же доходит до границы, спокойно вдоль границы с Россией. Идет, поворачивает на Минск, а не на Москву. Он бы взял Минск, и что бы произошло? Он бы пришел во дворец Лукашенко и сказал бы, я теперь президент Беларуси, правильно? Ему бы сказали, вот у вас там документов нет. Ну, дайте мне. Ну, в смысле, хорошо. Ну, кто бы ему не дал паспорт? Дали бы, сказали. Нашли бы бабушку белорусскую. Хорошо. И вот дальше что получилось бы? Он бы был кто в этот момент? Он бы был самопровозглашенный президент Белоруссии, правильно? Ну, у нас сейчас самопровозглашенный президент Белоруссии. Одразу два. Я не знаю, це їм пощастило чи навпаки, напевно. Ще й такі президенти. Да, так какая разница, значит, ну хорошо, вот самопровозглашенный президент Беларуси. Правительство у него было бы, понимаете? Вот если он захватывает власть в Москве, ему нужно всех менять. Ну, в смысле, вот всех расстреливать, там, разгонять, кого-то назначать. Это страшная заморочка, просто страшная история, да, большая, управлять целой страной. А ты приезжаешь в Белоруссию, ну, в Беларусь, но ты
как мы, мы-то понимаем, что это Беларусь, но в их представлении в Белоруссию. Значит, меняешь Лукашенко на себя, правительство у тебя есть, потому что какая разница, эти клоуны там сидят, они пусть так же и сидят. Они, кстати, миром признаны, все эти клоуны, то есть они же при непризнанном президенте признанные клоуны. Потому что если бы Пригожин в Москве поставил свое правительство, и все были бы непризнанные, и Пригожин непризнанный, и правительство. А так у него правительство признанное, только он непризнанный, и он прекрасно бы управлял Белоруссию. Это, между прочим, самостоятельное государство с ядерным оружием. Чего? Живи, наслаждайся, ничего себе. И дальше доказывай, что ты круче всех и круче Москвы. То есть это была страшно выигрышная история. Чего он сразу туда не пошел, если он все равно потом по результату оказался в Белоруссии? Бо, пане Михайле, він не слухав вас на початку, а тепер, якщо він вас послухає, коли буде йти отам лісом і в навушниках послухає наш ефір, то я думаю, що Лукашенко полетить далі, ніж Туреччина. Спасибі вам велике. Знаю, що мушу вас відпускати. Будемо дивитися ваш стрім. Наших глядачів теж закликаю. Михайло Шейтерман, Шейтерман в Ютубі знайти просто. Спасибі вам, Михайло Шейтерман, політтехнолог. Ми розмірковували, чому, як, чим закінчиться, чи ще далеко не закінчиться історія великого, але не надто для всіх вдалого походу Пригожина, чи то проти бюрократії Російської Федерації, чи то за якісь свої інтереси. Мало тут. Це таке рівняння з дуже багатьма невідомими, тому що ані цілі достеменно, ані вибір часу, ані те, чому він дав задню, буквально перебуваючи в 100 кілометрах від російської столиці. Багато питань, шукаємо ми на них відповіді, але, очевидно, вже так видається, що, можливо, і сам Пригожин не знає, чому він так зробив. Росія може використати вагнерівців, щоб знову спробувати взяти з Білорусі. Про це, як ми вже обговорювали з паном Михайлом Шейтерманом, говорить екс-голова британського генштабу. Його якраз, на відміну від нас, бо в нас це викликає жарти, то його непокоїть, чому і для чого Пригожин поїхав, чи то пішов через ліс, чи то піде до Мінська. Київ повинен захиститися від можливої атаки ПВК Вагнера з Білорусі на чолі з Євгеном Пригожиним. Про це Sky News заявив колишній голова генштабу Великої Британії генерал Річард Данат. Той факт, що він поїхав до Білорусі, викликає певне занепокоєння, каже він. За його словами, якщо Пригожин утримав навколо себе ефективну бойову силу, то він знову становить загрозу для українського флангу, найближчого до Києва, звідки почалася війна. Військовий зауважує, що цілком можливо, що Росія може використати вагнерівців, щоб спробувати знову взяти Київ. Британець підкреслив, що під оцим фіаско Пригожина не було безпосередніх переможців. Ну, а тут ми теж говоримо, що немає того, що хтось сильно виграв, хтось сильно програв. Там взагалі на болотах всі програють, щоб вони не робили. Позиції Путіна, безумовно, значно ослабли, зауважує він. Російські військові явно перебувають у певному безладі. Ну, я би сказала інше слово, в чому перебувають російські військові, але ми в прямому ефірі. Тож, поки вони перебувають в такому певному безладі, хаосі, незрозумілості і відсутності міцної вертикалі влади управління як з боку Міноборони Російської Федерації, так і з боку всієї кремлівської верхівки, наші сили оборони успішно наступають на різних напрямках. Напередодні Ганна Маляр повідомляла про те, що на всіх напрямках наступу тривають важкі бої, але ворог в обороні. Ворог докладає чимало зусиль, щоб зупинити наші наступальні дії, каже заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Водночас зауважує, що при цьому ворог несе значні втрати особового складу, озброєння та техніки. Раніше українське командування також повідомляло, що сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському і Лиманському. І на сході Збройні сили України почали наступ одразу на кількох напрямках, якраз на фоні цього бунту Пригожина, його маршу справедливості, який не надто справедливо закінчився, вочевидь, і для нього. Британська розвідка сьогодні у своєму свіжому звіті зауважує, що Збройні сили України досягають неухильних тактичних успіхів на ключових напрямках. Про це йдеться у свіжому зведенні Міністерства оборони Великої Британії. Українські сили використовують досвід перших тижнів контрнаступу для відпрацювання тактики штурму добре підготовленої російської оборони, кажуть британські розвідники. В останні дні Збройні сили України передислокувалися і знову проводять великі наступальні операції на трьох основних напрямках на півдні та сході України. У свіжому звіті британської розвідки, який ми вам покажемо, українські сили використовують досвід перших двох тижнів контрнаступу для відпрацювання тактики штурму глибокої, добре
підготовленої російської оборони, зазначають британські розвідники. Що ще вони додають? Українські підрозділи домагаються поступових, але неухильних тактичних успіхів на ключових напрямках. Також в розвідці повідомили, що в Луганській області російські окупанти зробили значні зусилля, аби починати атаки проти наших Збройних сил України. Ось, ви бачите звіт британської розвідки на своїх екранах. В Луганській області окупанти роблять зусилля, аби почати атаки в Срібному лісі в районі Креміною. Це відображає триваючі накази російського вищого керівництва переходити в наступ, коли це можливо. Росія домоглася невеликих успіхів, але українські сили запобігли прориву, констатують в розвідці. Я нагадаю, що спочатку червня, орієнтовно 4 червня, називають датою початку українських контрнаступальних дій. Це ще не масштабний контрнаступ. В інтерв'ю The Guardian командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський зауважував, зокрема, що все ще попереду, що 9 з 12 бригад, які ми готували для контрнаступу, навіть і близько ще не задіяні. Що зараз це такий перший етап промасування, руйнування першої лінії оборони противника. Тож, ще й зараз, від учора, східне угруповання наших Збройних сил України одразу на кількох напрямках наступає. Звітують наші військові про свої успіхи. Зокрема, батальйон окупантів на одному з напрямків знищили вщент. Таким чином Збройні сили України зачистили під Бахмутом цілий плацдарм. Підрозділи українських сил розгромили чергову порцію окупантів Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє командир 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України полковник Андрій Білецький. Каже, що в результаті вдалих дій десятки російських загарбників знищені і поранені. Він також зауважує, що ті хай там у себе на Російській Федерації між собою сваряться, а наша справа тут – виганяти російських окупантів з нашої землі. Що ще, каже Білецький, командир 3-ї окремої штурмової бригади, полковник. Послухаємо. Я не хочу бути тим українцем, який сидить і чекає, поки у сусіда здохне корова. Якщо сусід паскудний, якщо він прийшов до тебе на подвір'я, грабить твій власний дім, ну, я волію бути тим українцем, який вб'є такого сусіда, можливо, забере його корову як компенсацію збитків. Ну, але тепер менш з тим до серйозних справ. Сьогодні 3-ю штурмовою бригадою, 1-м механізованим батальйоном проведені наступальні дії. Розгромлений 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила. Більше 30 вбитих з боку ворога, з десяток полонених, півсотні поранених, тобто, ну, батальйон не існує як військова сила. Західний берег каналу, Сіверський Донець, Донбас, повністю зачищений від ворога. Плацдарму більше на західному березі не існує. Що стосується нашого сусіда, ну, ми, українці, самі повинні добити поганого сусіда і його домашню корову Пригожина. Слава Україні! Героям слава. Домашня корова – це дуже добре звучить. От я вважаю теж, як тільки не називали Пригожина і кривавим Женькою Кувалдою, я його так, наприклад, називаю, і кухарем Путіна його називають, і просто і м'ясником, головорізом. Але от корова – це дуже добре, що це ручна корова. Тим паче, що заколот Пригожина, корова в Інчині, продемонстрував, що російським військам бракує резервів у багатьох тилових районах. І майже, напевно, погіршиться моральний дух російських військових в Україні, що українські війська можуть використати для коригування спроб прориву російської оборони. Таких висновків доходять аналітики Інституту вивчення війни. Чи дійсно це так? Чому деякі генерали думають, що вагнерівці можуть піти у наступ на Київ з Білорусі тепер? Ми зараз запитаємо Владислава Селізньова, військового експерта. Він уже з'являється на наших екранах. Пане Владиславе, рада вас бачити. Вітаю. Слава Україні! Героям слава і смертним клятим ворогам!
така пошвидша, болісна і достеменна. Для цього і працюємо. Бачимо, що звітують у нашому Міністерстві оборони Ганна Маляр, заступниця профільного міністра, що Збройні сили України напередодні одразу на кількох напрямках ідуть у наступ. Між тим, зауважують аналітики Інституту вивчення війни, як я озвучувала, що і заколот Пригожина може в цьому допомогти, бо продемонстрував, що резервів нема, і тили голі, і настрої в них ніколи не були мотивовані. Чи бачите ви тут якийсь взаємозв'язок, пане Владиславе, між маршем справедливості, як Пригожин називав, і нашим контрнаступом, і який? Вибачте, але жодного зв'язку. І Пригожин це вчора особисто підтвердив. Адже коли він зайшов на територію штабу Південного військового округу, він зразу зазначив, що він не буде втручатися в діяльність того штабу, бо той має забезпечувати дії російських окупантів в рамках так званої спеціальної військової операції. Єдине, що Пригожина тоді хвилювало, щоб російські гелікоптери та літаки наносили ракетно-бомбові удари по позиціях українських сил оборони, а не по армії Пригожина. Тож очевидно, що війна продовжується і навряд чи події в який спосіб будуть впливати на перебіг подій. Бо всі плани путінського війська на території України, вони вже сплановані, зараз реалізуються, визначені сили та засоби, ресурси, резерви, все це працює, мов, годинниковий механізм. Тому не думаю, що ми можемо покладатись на те, що, мовляв, зараз росіяни покидають зброю, потікають з території України, тому що на території самої це той самий збройний заклад. Щодо можливості армії Пригожина там реалізовувати якісь плани на території Республіки Білорусь, що ми бачили? Що вчора Пісков повідомив, що сам Пригожин рушає на територію Білорусі, а його армія повертається в літні табори. Якщо ми навіть можемо припустити таке, що, мовляв, армія Пригожина буде переміщуватись на Білорусь, то 1700 одиниць техніки та 25 тисяч особового складу. Уявіть собі, скільки військових ешелонів, якщо звичайний ешелон, це 50, можливо, 60 вагонів, потрібно, щоб всю цю армаду перемістити з території там Луганської області чи Ростовської області на території Республіки Білорусь. Звісно, що все ми це побачимо, а поки що українська наша розвідка заявляє про таке. Немає загрози з території Республіки Білорусь. Чи з'явиться вона в перспективі? Будемо бачити. А з урахуванням того, що українські сили оборони створили фактично неподолані захисні оборонні споруди на території чотирьох областей, що межують з Білорусію, на території Волинської, Житомирської, відповідно Рівненської та Київської областей, то думаю, що шансів у штурмовиків Пригожина просунутися через держкордон між Білорусією та Україною немає зовсім. Надто серйозно наші воїни та підготовлені. І вони залюбки перетворять на попіл усю ту саму армію Пригожина, якою так жахається не лише кадирівці, до речі, а й регулярна російська армія, котра вчора фактично потікала, поховалася, тільки на, щоб не вступати у збройні сутички з тими штурмовими загонами, що рушили на Москву. Але ми не боїмося, пане Владиславе, бо ми бачили, як 10 місяців, хай самі там вагнерівці 8 з цих 10 брали українське місто фортецю Бахмут, а так і не взяли нічого, бо більше фактично розуміємо, що вони, боячись і очікуючи українського контрнаступу, просто втекли звідти. А ті, хто приходять регулярні їм на заміну, якось не надто показують свою ефективність, бо тільки ми звітуємо, що й контроль над вулицями в Бахмуті вже переходить до сил оборони України. А я от ще не впевнена, пане Владиславе, що всі 25 тисяч підуть за Пригожиним, якщо він сам піде в Білорусь, тому що той самий Пісков, речник Путіна, сказав, що вагнерівці мають тепер вибір. Хто хоче, може підписати оті контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. А відтак мені здається, що охочі знайдуться, бо вони вже там самі жаліються, що, мовляв, повірили в наполеонівські плани Пригожина, а він взяв і відійшов назад. Як ви думаєте, чи багато охочих знайдеться? І чи можемо ми говорити, що, в принципі, зараз ми бачимо отой безславний повністю і політичний кінець існування вагнерівців, про які пам'ятаєте, Чириватий казав свого часу? Саме так воно є. Ми пам'ятаємо заяви вора в законі Курари, Саші Курари, котрий давав абсолютно чітку характеристику Євгену Вікторовичу Пригожину. Думаю, що вона знову підтверджена внаслідок таких дій, зрадницьких дій по відношенню до тих осіб, котрі довірились і Пригожину як прапору революції на території Російської Федерації, чи людина, яка готова була очолити спротив, збройний спротив Путіна та його оточення. Але
оточенню. Але ж бачимо, що знову-знов Євген Пригожин зрадив. Зрадив, такі речі, особливо в кримінальному середовищі, не прощає. Тому думаю, що, звісно, що ми ще побачимо якусь там другу серію цього закладу імені Пригожина, але те, що фактично майбутнього у очільника Вагнера немає, це очевидно. Питання часу. Тобто похорон відбувся не вчора, він певною мірою відтермінований, але він обов'язково станеться, і думаю, відносно скоро. От туди йому й дорога, і закінчимо про нього і говорити. Звітують, як я вже казала, в нашому Міністерстві оборони, що нам вдається українським військовим просунутися одночасно на кількох напрямках, серед них напрямок Бахмута, Оріхово-Васильівки, Богданівки, Ягідного, Кліщівки, Курдюмівки. Тривають важкі бої на всіх напрямках наступу. Звітує про це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Пане Владиславе, що ми маємо зараз розуміти про тактику наших військових, про оце, це вже початок більш активних контрнаступальних дій, вже та перша фаза закінчилася, чи ще це її так продовження перед отим все ще попереду, про яке говорить командувач сухопутних військ Олександр Сирський? Є така неблагозвучна теза «жаб'ячі стрибки». Хоча, незважаючи на таку неблагозвучність, це абсолютно раціональна тактика, яку часто-густо застосовують українські сили оборони. Саме в такий спосіб ми діяли, коли декуповували від ворога північ Херсонської області. Тобто спочатку ми активно використовували нашу перевагу в артилерії, високоточні, далекобійні, абсолютно влучні та нищівні для ворога. А після того, як руйнували усі його бойові порядки, ми мали можливість просуватися вперед. Саме в такий спосіб діють нині українські сили оборони на Бахмутському напрямку, але тим не менш, в той же самий час, в районі Серебрянського лісництва, поблизу Діброви, поблизу Луганської Білогорівки ворог продовжує тиснути. Бо він там має перевагу в засобах артилерії і в особовому складу, і в бронетехніці. Він все ще має тим, що він зможе взяти повністю під контроль всю територію Луганської області. Тисне. Ситуація не є простою, але раз за разом наші воїни ті атаки відбувають. Знову ж таки, маємо пам'ятати, що достатньо загрозлива ситуація на Куп'янському напрямку так само. Там так, ворог, так само ворог намагається вибудовувати свої оборонні та захисні споруди вздовж лівого берега річки Аскіл. Тому ми маємо розуміти, що хоча вся увага наша прикута до південного фасу російсько-українського фронту, до території Запорізької області, тим не менш і на інших ділянках фронту ситуація є надзвичайно складною. Вчора почули відомості, що, мовляв, з території Мар'їнки повтікали кадирівці. Те саме підрозділи Ахмат, Чай, чи як їх там називають. Але чи не повернуться вони найближчим часом в зворотньому напрямку, досить мене невідомо. Тому в будь-якому разі ми маємо бути всі напоготові, розуміти, що ворог ще має ресурси. Тому нам треба працювати над тим, щоб перетворювати російські бойові ресурси на попіл. І все-таки, наскільки уповільнюються наші контрнаступальні дії, от та відсутність авіації необхідної, про яку постійно ми говоримо, чи дійсно це так, і чи відтак наші партнери, бачачи це, пришвидшаться, чи вони так вичікують, дивляться і не підганяють нас вже, слава Богу? Ну, ми з вами в прямому ефірі, тому матюкатися не можна, але тим не менш, звичайно, нам дуже потрібна авіація. Для реалізації планів щодо авіаційної підтримки контрнаступу українських сил оборони, для того, щоб максимально посилити наші можливості протиповітряної оборони, бо бачимо, що ворог продовжує реалізовувати тактику дронного та ракетного терору. Тож авіаційна техніка нам потрібна. Те, що відбувається таке зволікання з поставками F-16, це неприпустимо. Я розумію, що є об'єктивне. Причини, тобто підготовка українського військового персоналу, тобто пілотів, техніків, це підготовка логістики, там можливо якісь бюрократичні процедури, але чому 16 місяців поспіль тривають запеклі бої? Ми від перших днів звертаємося до наших західних партнерів по допомогу щодо F-16, але і питання ще й досі не вирішили. Так вона зрушила з місця, але кажу, що ми отримаємо F-16 ближче до нового року, а можливо на початку наступного року. Це надто пізно. Нам потрібна ця бойова техніка вже зараз. Так само, як і далекобійні ракети типу «Атакамс», для того, щоб кошмарити ворожі тилові позиції, для того, щоб перетворити їх склади з боєприпасами на потім. І про це ми не втомлюємося повторювати, бо чим більше те, що ми говоримо, закликаємо, така авторитарна, м'яка авторитарна дипломатія, поєднання, вона теж потрібна. На Бахмутському напрямку я вже тут повідомляла перед нашою розмовою, пане Владиславе, що бійцям 3-ї окремої штурмової бригади вдалося розгромити 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Як повідомляє ще детальніше Бахмутський демо, наш військовослужбовець, який воює на Бахмутському напрямку, вдалося розгромити нам
30 за 200 росіян, десятки поранених та 6 десяток полонених. Чи говорить нам цей випадок, я думаю, що він далеко не один, але офіційно підтверджений, про те, що регулярна армія Російської Федерації Бахмут не втримає? Дата такі є підстави саме так вважати. Але зверніть увагу, наша армія не суне вперед в лоба, не штурмує в лоба міста фортецю Бахмут, бо добре розуміється, що свого часу армія Пригожина втратила понад 20 200 своїх найманців, саме в такий спосіб діючи на території цього населеного пункту. Очевидно, що повзучий контрнаступ змушує росіян реагувати на цю ситуацію. Ми маємо певні забудки на Клишівському напрямку, в районі Верхівки там ситуація певною мірою стабілізувалась, бо ворог підтягнув туди додаткові резерви, в тому числі і своїх десантників, але тим не менш. Не може почуватися ворог себе в безпеці, коли на пануючих висотах навколо Бахмута перебувають українські сили оборони, котрі бачать ситуацію, мають можливість ефективно задіяти свою артилерію для того, щоб поступово, системно перетворювати на попіл в ворожі підрозділи. Зверніть увагу, за останні кілька тижнів, днів, коли ворог втрачав лише 200, менше ніж 500 на добу, а це фактично батальйон, повнокровний батальйон, не було. А це значить, що росіяни несуть тотальні шалені втрати. А крім вбитими, вони втрачають пораненими, тими, хто отримали бойові травмування та каліцтво, тими, хто накивав п'ятами, повтікав, бо неможливо в таких умовах воювати та виконувати бойові завдання. Тож російська армія не дарма щомісяця намагається залучити до своїх лав там 15-20 тисяч російських в рамках прихованої мобілізації, бо ресурси людські їм постійно потрібні. Бо українські гармаші, українські льотчики, представники інших родів військ наших сил оборони працюють над тим, щоб максимально зменшувати бойовий потенціал. До речі, окрім особового складу, ми активно працюємо над тим, щоб нищити ворожу артилерію, ворожу бронетехніку, автомобільний транспорт, за допомогою якого ворог підвозить все і вся необхідне для потреб російських окупантів. Тобто триває наполеглива робота, створення майбутнього поля битви, а воно досягається лише шляхом нищення ворожого військового потенціалу. По всіх напрямках працюємо. Пане Владиславе, ще наприкінці нашої розмови я, по-перше, передаю вітання від нас, від усіх і від себе партизанам в Криму. Обов'язково, неодмінно. Передаємо, дуже дякуємо. Дуже вже чекаємо особистої зустрічі, бо вже літо в розпалі. Ну, якби що, ми восени приїдемо, от, та й взимку можемо. Скажіть, будь ласка, тут росіяни все показують, як вони активно ремонтують Чонгарський міст, який спершу не дуже ніби пошкоджений, здався сальдо, потім він таки визнав, що дуже пошкоджений. І от заявляють, що нібито найближчими днями проїзд мостом таки відновлять. От зараз бачимо ці кадри на наших з вами екранах. А як ви думаєте, чи дійсно відновлять, наскільки він був пошкоджений? І чи це, я думаю, так, що не останнє його пошкодження? Чи я не права? Звичайно, так як дорога до мосту в районі Чонгару вже проторена, Storm Shadow знає, куди треба рушити, знає, в який спосіб діяти. Думаю, що всі ці зусилля тамтешніх колаборантів марні. Бо прийде час, прилетить нова партія Storm Shadow, перетворить цю логістичну артерію. Зверніть увагу, наскільки вона важлива для путінських окупантів, бо наскільки вони поспішають чим швидше її відновити. Відповідно, що шансів на те, щоб вціліти у цього мосту, фактично немає. Тому буде час, буде справа, і я певен, що наші гармаші, наші льотчики, котрі використовують Storm Shadow, свою задачу виконають на відмінно, а відповідно ворог знов втратить можливості. Бо зараз він змушений возити свої вантажі кругаля 220 кілометрів замість 70-кілометрового маршруту. Відповідно, це значно сповільнює російську військову логістику, що забезпечує потреби російських окупантів, що діють на території Півдня Запорізької області. Що ще раз підтверджує, власне, те, що ми в минулому питанні обговорили, що ми знаємо, як діяти на всіх напрямках і по всіх фронтах, в усіх сенсах цього слова. Пане Владиславе, від душі дякую, що ви знаходите час, завжди дуже раді вас бачити. На все добре. І слава Україні! Героям слава! Дякую, Владислав Селізньов, військовий експерт, був гостем нашого ефіру. Ми проговорили про тактику наших Збройних сил України, які продовжують наступ одразу на кількох ділянках фронту, зокрема і на сході, і на півдні є наші просувальні дії. Окрім того, Бахмутський напрямок, там ми знищуємо представників уже регулярної російської армії, які прийшли на заміну цим сумно звісним вагнерівцям, і теж просуваємося вже самим містом. Є успіхи і по місту, а немає успіхів у Путіна, і це
вже визнають російські пропагандисти, звісно, вже далеко не вперше, але визнають вони, що і напередодні він просто зганьбився, ніяк особливо не відреагував, і сам він не вийшов. Він то Лукашенка он замість себе послав, то прихистку і допомоги шукав в Казахстані, Узбекистані, дзвонив, а сам не зміг. І от вони кажуть, ну просто це якось не по-президентськи, отак не вийти самому, по-чоловічому не розібратися з Пригожиним, які ж них там настрої щодо їхнього не до царька, давайте почуємо. Обсуждалось в ходе утреннего телефонного разговора президента Лукашенко и президента Путина. Это было около 10 утра, как развивались события. И можно сказать, что Владимир Владимирович даже несколько скептически так отнесся к возможности переговоров. Снимет ли вообще Евгений Викторович трубку? Потому что на тот момент он ни с кем не разговаривал, на контакт не выходил. Но как только позвонил президент Белоруссии, Евгений Пригожин сразу снял трубку. Опять-таки, насколько я знаю, разговор был сложный. Там сразу выпалили такое, ну, мама, не горюй этим словом. Разговор был и весь был тяжелый достаточно. Вот президент Белоруссии изложил определенный план, согласованный с президентом России. Ну и был такой разговор, знаете, опять-таки, я, так как мне передавали то, что я знаю, мужской, устраивает, звони, говори. Вот примерно так. Конечно, подробности знают только первые лица, два президента, сам Евгений Пригожин, но, насколько вот известно, там не было среди этих условий ни требования встречи с Путиным, ни требования отдать, там, в кавычках отдать, как хотите, понимаете, ни требования отдать Шойгу и Герасиму. Соловйова, що це на стільчику сповз, думаю, ну і ну, якщо з Путіним, то всі знають, не хочуть говорити ніякі західні адекватні лідери, ну інколи там вони припускають можливі за якихось певних умов, я зараз про Шольца, Макрона, і то вони вже кажуть, ми не будемо з ним говорити, до цього Соловйов вже звик, ну це він і не хоче, тому що Захід злочинний, отруйний, не треба їм, це англосакси. А тут Пригожин вже, вірогідність того, що Пригожин, зек, ватажок незаконного військового угруповання, і є вірогідність, що він і трубку не візьме від російського диктатора і не до царька. От до чого докотилася Російська Федерація з таким очільником. Друзі, кілька хвилин пауза і вже наступної години поговоримо про те, що відбувається в Криму, чому світ реально спостерігав, сміявся і взагалі хотів, напевно, щоб Пригожин скинув диктатора. Не перемикайтеся, повернемось.